Прошу, пані. А оця Ігора так і не зняв ніхто. Так, все, ти сідай. Ні, ти сідай. А то не має значення. Якраз ти натиснула кнопочку. Якусь кнопочку. Зараз. От оцю, бачиш? Ти наїздив. Добре, то не має значення. Все, знімай, але всіх знімай. Хто наступний? Прошу, пан, представтесь, будь ласка. Мене звати Данило, мені 9 років, я ходжу в 23-ю школу, в 4-й клас. Я живу на вулиці Ленкавського, 15. Не підглядуй. Які твої улюблені заняття? Чим ти любиш займатися? На комп'ютері грав. А що саме? Ну, чим саме на комп'ютері? Ігри, напевно? Зранку до ночі тато відтягти за вухами не може, так? Точно? Так. Він трохи впадає. Ну, це трохи зле, бо ігри закінчуються, а життя продовжується. Я, може, трохи за дорослого сказав, але в тебе немає відчуття, що гра закінчилась, а ти нічого не дізнався? Нема такого? А що, ти дізнався? Ну ти пограв, які там ігри, яка твоя улюблена гра? Ну і що вона тобі, крім вправності пальців, що вона ще дала? Знання танків. Знання назви танків. Назви танків, техніки. Танків. Ну дізнався ти, ну їх видів там 12-15. Це ж, ну 50. Ні, 5. Ну, тим більше. Ну, як там? Це і я зараз дізнаюся, і без гри. Я все веду до того, що мені здається, що оце, навіть оце, що ми зараз робимо, воно набагато більше дає. Чому? Тому що, от, наприклад, ти захочеш зняти, розповісти про танки, так? Тобі ж треба не тільки картинки танки, тобі треба, хто їх зробив, що вони складаються, яка їх потужність, які держави найпотужніші танковиробники, ну і всього іншого. Тепер навіть придумали танки, які плавають. Тобто, якщо ти цей час, який я пропоную тобі, щоб ти фільм робив, будеш грати тільки, ти нічого не здобудеш. Тому треба якось розмежувати. Розумієш, я розумію, що хочеться. Бо це дуже просто. Це сидиш і граєш. І кайфуєш, так чи ні? Ну. Але проходить час, і твої однолітки вже підуть вперед, а ти лишишся тим ще танкістом. Розумієш? А танкіст що? Бачить тільки 4 стінки і кулемет, і все. А твої хлопці, які будуть, по-перше, життя буде цікавіше набагато. Тому що одне діло тільки грати на комп'ютері, а друге діло баскетбол пограти, з дівчинкою на танці піти, ну, зрештою книжку прочитати. Ну, я не буду тебе так сильно аж навантажувати, але ти собі зроби висновки. Бо тато, якщо каже тобі, що це не дуже добре, то, мабуть, він чомусь то каже. Каже тобі тато? Про що найперший фільм все-таки, давай від танків все-таки відгородимося, про що ти би хотів зробити такий фільм? Про сестру. Про сестру, як її звати? Злата. Злата? Так. А скільки їй років? 4. А що цікаво в неї є? Ну, чим вона цікава? Ну, ти будеш фільм робити, ти ж не будеш казати, та вона нічого, там, це його. Ну, те, то як його, якби, коли, що, ти ж так не будеш говорити, так? Значить, щось треба про неї розповідати, крім того, що зняти просто, як вона ходить там, щось робить, книжку читає, так? Що в неї цікаво? Чим вона цікавиться? Чи вона теж вірує? Ні. А що вона робить? Ну, чим займається? Садок не ходить. Ну, є якась в неї улюблена іграшка, от підказують ззаду. А є якісь... Я її улюблена.
Хто? Найфі облюблені. Ну, все одно всі не можуть бути. Мусить бути якась одна найкраща. А є якісь домашні улюбленці? Ні. Нема нікого? Ну, хом'як, рибка. Нема? Завдання татові – завести. Можливо, таким чином, даю вам гарантію, трохи і від комп'ютера відірве. Бо коли улюблена собака, її треба вигулювати, не відірває? Ну, я не знаю. Так. Ти отця зняла, правда? Так. Кіт бігає.